Вітаю! Це «5 хвилин про мистецтво» і розповідь про інсталяцію художниці Генріке Науман, номінантки премії Future Generation Art Prize 2021 року. У цьому циклі відео ми розповідаємо про роботи 21 учасниці і учасника міжнародної премії Пінчук Арт-Центру. Тому слідкуйте за нами у соціальних мережах і на Ютубі і дізнавайтесь більше про роботи митців та культурні контексти різних країн. Українське суспільство нині складається із трьох великих поколінь. Різні досвіди становлення цих поколінь впливають та визначають їх смаки, ідеали, цілі та навіть способи формування середовища навколо себе. Ми, приміром, помічаємо це у фанатичній любові старшого покоління до сервантів із колекціями сервізів посуду і кришталю. Або ж у ностальгійності наступного покоління за модою 90-х. Відтак, саме нинішні 30-річні у роботі художниці Генріке Науман впізнають той турбулентний політичний контекст, який вона проявила в інсталяції 2000. Художниця росла у часи, коли Берлінська стіна, що розподіляла Німеччину на західну капіталістичну і східну соціалістичну, була зруйнована. Німеччина у той час саме йшла до об'єднання і своїх територій, і суспільних настроїв в межах однієї країни. Дитинство художниці пройшло у східній Німеччині 1990-х, де у тогочасній молодіжній культурі переважала ультраправа ідеологія. Ще й тому, через особистий досвід зіткнення із формами політичної радикалізації, Науман у художній практиці цікавиться механізмами формування та проявлення полярних настроїв суспільства. Одним із таких механізмів є оздоблення свого простору. Адже ми обираємо не тільки ідеї, але й естетику, в якій нам комфортно перебувати. І саме це може розповідати про наші погляди, стан та настрої суспільства значно більше, ніж газетні шпальти. Відтак, художниця показує суспільно-політичні проблеми дуже побутово і буквально – через інтер'єри і домашні простори. Тотальна інсталяція 2000 про наслідки об'єднання Східної і Західної Німеччини у 1990 році. Експозиційний зал розділений перестінком та устелений сірим килимом, що повторює кордони території Німеччини і зображує схід і захід країни як дві ідейно різні частини. Примітними у цьому просторі є і два фільми, що транслюються на різних телевізорах. Це хронікальні тогочасні відео із зображенням німецької молоді 90-х. У одному із них підлітки Західної Німеччини готуються до вечірки у клубі «Амнезія». У той час в іншому підлітки Східної Німеччини, захоплені неофашистською ідеологією, проявляють жорстокість та агресію. Експозиційний простір наче перетворюється у квартиру, в якій намагаються мирно уживатися двоє підлітків. Це і є полярні настрої суспільства. Інсталяція складається з меблів, предметів дизайну та артефактів того часу з власного архіву художниці, а також із виставки «Експо-2000» у Ганновері та віталень одного із західно-німецьких міст. Така еклектична суміш не тільки ілюструє епоху кітчевого і дикого постмодерну в дизайні, але й проявляє причини формування саме таких культурних та естетичних кодів у німецькому побуті. Однак художницю цікавлять не тільки і не стільки естетичні коди суспільства. Радше причинно-наслідкові зв'язки появи саме таких дизайн-трендів, а також їх вплив на розвиток та ідентичність німецького суспільства. І попри те, що досвід художниці походить з Німеччини, робота Генріке Науман стосується і глобального зв'язку між молодіжними культурами та їхньої ролі в процесі ідейної конфронтації. Це художній метод до аналізу суспільства. Слідуючи такому методу, варто уважніше подивитися на те, чим саме оточують себе українці, та що саме може розповісти нам це про настрої українського суспільства сьогодні.